Нет, просто типа, я хотів, знаєш, тут чекати, що чекався. Троє, четверо. Це буде бе, це буде бе. Канал, все, ГГ. Дебільний. Ти кому, що в Візикса не вірите? Вже підеш фейк. Давай, Візикс. Дивіться, що робить. Дібу. Ой-ой-ой-ой-ой. Йо-ой-ой-ой. Живіть, падли. ГГ. Тепер точно здувся. Типа на флинті даємо щось. Щитів нема, Вася, швидко. Боє! Боже мій, Візикс! Що, ви не вірили в мене, бідушари? Вони троє з тебе стріляли. Ти записав, Норріс? Така стріляла. Норріс, ти записав з роботи? А як же мовик плит? Мама, я... 10 гривень. Мама, мама, дзвони сад, я не... Мама, я не сад, друг. Давай закрой пані, то може камбек ще буде. Марік, більше не робимо. Є мін. Апнули. Там три походу.